Купер Ендрюс зі штату Огайо на війну в Україну вирушив на початку листопада 2022 року. Його мама Віллоу пригадує, спостерігаючи за повномасштабним вторгненням Росії, син, який мав досвід служби в американській армії, не міг вчинити інакше. Купер із дитинства був небайдужим. У школі належав до орлиних скаутів, найвищої ланки скаутського руху у США, а також у рідному Клівленді підтримував організацію з боротьби з дитячим голодом. He decided to go to Ukraine because he felt Putin was a fascist. Він вирішив поїхати в Україну, бо вважав Путіна фашистом. І ситуація нагадувала те, що було перед Другою світовою війною, коли американці зволікали спочатку. І він відчував, що якщо Україна впаде, це вплине на життя по всій планеті. Це буде як Третя світова війна. І тому він пішов, щоб це зупинити. І він сказав: якщо не я, мамо, то хто? Бо якщо є вміння і є проблема, ви повинні зробити все можливе, щоб її вирішити. Тож Купер вирішував проблеми. Навіть у середній школі Купер започаткував програму харчування для бідних дітей, бо це було проблемою. І прямо на моїй кухні Купер допомагав вирішувати цю проблему. Допомагав мені ходити за продуктами, самотужки ніс кошик, щоб потім приготувати дітям сніданок. В Україні Купер спочатку долучився до іноземного легіону, а коли закінчився контракт, приєднався до групи добровольців, яка працювала під керівництвом управління військової розвідки. Друзі та рідні до останнього не знали, де саме він воює. Купер розповідав мені дуже мало подробиць про бойові дії в Україні, тому що я його мама. І Купер вселяв мені відчуття, що «мамо, я в безпеці». І що більше Купер це робив, то більше я розуміла, Купер у небезпеці. Купер воює в окопах. Замість нарікань на умови війни, Купер розповідав рідним веселі історії з України. Йому дуже подобалися люди, і він ділився чимось незвичайним, бо Купер, звісно, яскрава людина. Він розповідав: «Мамо, я не знаю жодної пісні Марая Керрі, а їм тут, схоже, дуже подобається Марая Керрі». Купер був справді веселою людиною. А ще йому в Україні дали прізвисько Гарріс. Коли він був в Україні, я запитала: «А хто такий Гарріс?» «Гарріс – це я, мамо. Так мене тут в Україні називають». Так вони пожартували, бо він працював із радіосистемами Гарріс в армії США. Тож він справді обожнював людей. Востаннє мама Купера розмовляла з ним у день його народження. В березні 2023 року добровольцю виповнилося 26. А вже за місяць рідні дізналися, що він загинув. Щоразу під час телефонних дзвінків найперше, що я питала, чи все гаразд. І мені казали так. І одного разу його сестра запитала, чи все гаразд. І у відповідь почула ні. І це не потрібно було обговорювати. Це наша нова реальність. Ми це отримали. І все не гаразд. Тож ми дізналися від друзів Купера та груп, із яким він працював. Вони повідомили нам про його смерть. І зв'язали мене із командиром батальйону. Родині повідомили, що Купер загинув біля Бахмута від російського артснаряду, коли з групою інших бійців намагався врятувати поранених товаришів. Його тіло лишилося на полі бою. Наскільки мені відомо, оскільки минуло багато часу, Купер загинув разом із двома іншими людьми – з Ізраїлю та Ірландії. І всі батьки зібралися разом, здали зразки наших ДНК. І ми сподіваємося, що якщо ми знайдемо одного з дітей, це приведе нас туди, де інші діти. І ми думаємо, що діти все ще на полі бою. Вони на околицях Бахмута. І їхні тіла чи рештки не були знайдені. Ми нічого не знайшли. ДНК жодного з трьох не зафіксована. Незадовго до загибелі Купер написав рідним повідомлення, в якому розповів: «Перемога у війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами. Мама Купера продовжує його справу у свій спосіб. Разом із батьками інших американців, які загинули в Україні, у січні відвідувала Конгрес США, аби просити продовжувати підтримувати Київ». Я дивлюся на це так. Якщо 24-річна людина може побачити, що відбувається в Україні, і вирішити піти на найбільшу жертву у 24 роки, тоді що відбувається з рештою керівництва у цій країні?